Легендарний український рок-гурт «Скай» приїхав до Чернівців з благодійним концертом. В день лідер команди Олег Собчук також завітав і до Центру підтримки переселенців «Я Маріуполь», де поспілкувався з вимушено переселеними людьми і зіграв для маріупольців декілька пісень. На зустрічі була і знімальна група телеканалу «Сі4». Подаруй світло! Пісні гурту «Скай» сьогодні актуальні як ніколи. Тож рок-бенд вирушив у всеукраїнський тур, аби зібрати кошти на підтримку Збройних сил України. Завітавши ж до Чернівців, Олег Собчук не відмовився і від пропозиції підтримати маріупольців, які пережили страшні події в своєму житті. Це вперше, тому що під час туру в мене просто або саундчек, або візит в «Я Маріуполь». Я сьогодні, по суті, саундчек, можна сказати, проміняв на це, але я абсолютно шкодую. Де ми встигнемо, туди ми і заїдемо. Тому що бажання є, ми шукаємо можливості, а не причини в даному випадку. Це дуже важливо, тому що в 2021 році я під час волотуру проїжджав, виступав якраз зараз біля театру, який розбили орки і знищили купу людей. Ось тому для мене це дуже всередині просто. Мені хочеться просто, тому я тут. Зустріч в 2021 році у Маріуполі зі співаком пам'ятає маленька Настя, яка сьогодні вимушена жити далеко від рідного дому. Він приїхав к нам в Маріуполь, і ми тоді гуляли з папою, і ми виділи його і захотіли сфоткатися. На зустріч зібралися маріупольці різного віку, які небайдужі до творчості гурту «Скай». Він приїхав до нас теплою своєю любов'ю. Це наша, ну, йому відповідь така. Ми з молоддю зібралися, щоб зробити для нього разом плакатик, щоб йому було приємно, щоб він побачив також нашу любов до нього. От, і ми хочемо, щоб тут ще він залишив ще свою напис, що саме для нього означає «Скай». Для мене це зараз дуже актуально, що пісня «Подаруй світло», коли світло виключають, для мене це «Скай». Вони в такій ситуації рятують, дають якраз підбадьорення оце. Дуже приємної зустрічі, дуже приємної, щоб настрій піднявся. Дуже добрі враження. Дуже. Керівниця «Я Маріуполь» зазначає, центр відкривався, зокрема, і для проведення таких заходів, які можуть подарувати людям теплі та позитивні емоції. Запросив директор нашого київського центру «Я Маріуполь». Він комунікує з у нас шоу-бізнесом, і група «Скай» вирішила зробити такий ексклюзивний візит тільки до нашого центру. Завдяки цим заходам ми відчуваємо підтримку. З боку і наших українських зірок, і добрий день, і з боку нашої влади. Тому, ну і це, як вам, такі заходи, вони дозволяють нашим маріупольцям змінити картинку. Тобто ми якось відволікаємось від тих жахів, через які всі ми пройшли. Самі ж маріупольці додають, тут у центрі постійно мають підтримку і згуртовану спільноту. Це дозволяє відволіктися, проте забути те, що пережили, неможливо. Ми там недалеко жили і було видно дуже добре все. Як обстрілювали, як кидали фосфорні бомби. Словом, все бачили. У Чернівці приїхали лише у червні, коли з Маріуполя вже вийшли азовці. Перший місяць тут я тільки плакала. На гвинтокрили навіть не могла реагувати. І спати не могла. Дуже додому хочеться. Маріупольці мріють, що вже наступного року зможуть зустріти співака у рідному місті. Олег Собчук зовсім не проти. 100% це однозначно буде. І ми будемо одні з перших, хто туди приїде, тому що Маріуполь – це Україна, і цим все сказано. Слава Україні! Слава нації! Путін! Мирно! Україна! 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 Дякую вам! Олена Крічко, Діана Чігак, Чернівецький репортер, телеканал «Сі4».